24 lutego bieżącego roku, czyli 2023, Kraków upamiętnił rocznicę agresji rosyjskiej na Ukrainę. Uroczystości rozpoczęły się na Wawelu, mszą świętą, następnie był koncert, a później były marsze. Był marsz dla pokoju i marsz dla zwycięstwa. Zapraszam Państwa do oglądania.
marsz dla pokoju na Ukrainie w rocznicę agresji na ten kraj. Agresji rosyjskiej oczywiście. Marsz wyrusza z Wawelu i udaje się na rynek. Marsz dotarł na rynek, gdzie już wcześniej odbywała się, zresztą tak jak co dzień, demonstracja na rzecz Ukrainy i te dwie grupy połączyły się ze sobą. Szanowni Państwo, teraz zostanie odczytany wspólny apel młodzieży ZHP i ZPR z Polski oraz skautów z Ukrainy. Apel odczytają. Przewodnik ZPR Jakub Wójtowicz oraz Jan Szewczyk z ZHP, a ze strony ukraińskich skautów Anastazja Sawicka. Polski, obywatele i obywatelki Ukrainy, my młodzi, urodzeni w wolnym świecie, my młodzi, wychowani w braterstwie i szacunku dla drugiego człowieka, przychodzimy dziś tu, aby wspólnym głosem powiedzieć: chcemy mieć przyszłość, chcemy pokoju, chcemy żyć. 24 lutego 2022 roku skończył się nasz świat. Agresja Federacji Rosyjskiej na Ukrainę zburzyła go. Jest wojna. Czas się podzielił na ten przed wojną i po jej wybuchu. Któż z nas mógł wiedzieć, co ona oznacza i że jest tak okrutna? Masowe groby, gwałty, zniszczone szkoły i uniwersytety, zburzone bloki, bomby na ulicę. Nie znaliśmy takich obrazów. Nie wiedzieliśmy, co to znaczy, że twój dom jest ostrzeliwany. Co to znaczy ukrywać się miesiącami w schronach? Co to znaczy stracić bliskich i nie mieć do czego wracać? Co to znaczy uciekać, zostawiając za sobą wszystko? Dom, pracę, szkołę, aby ratować życie. Co to jest strach? Taki, który trwa nieustający już rok. Niepewność, czy będzie jutro. Nie znaliśmy takiego świata. Nie sądziliśmy, że człowiek może drugiemu człowiekowi niszczyć jego świat w tak okrutny sposób. W imię imperialistycznych zapędów. W imię pogardy dla drugiego, sąsiedniego przecież narodu. W imię pogardy dla jego suwerenności i wolności. W imię nienawiści. To było i jest dla nas obce i niezrozumiałe. Nie chcemy takiego świata. Taki świat to mrok. Taki świat to zło w najczystszej postaci. My, młodzi z Polski i Ukrainy, chcemy światła, chcemy pokoju.
Chcemy wolnej Ukrainy. Chcemy mieć prawo do nauki. Chcemy mieć prawo do zabawy. To jest nasze wspólne marzenie. Czy to tak naprawdę wiele? Nic już nie będzie jak dawniej. Ale w każdej chwili ten koszmar może się skończyć. Apelujemy o zaprzestanie działań wojennych. Apelujemy o pokój. Apelujemy o wsparcie dla Ukrainy. Ukraina walczy nie tylko o suwerenność swojej ojczyzny, ale również o bezpieczeństwo całej Polski, jak i Europy. Tylko wspólnie podjętymi działaniami możemy nieść pomoc tym, którzy tak bardzo jej teraz potrzebują. Apelujemy o zjednoczenie się i o pomoc dla narodu ukraińskiego. O nieprzechodzenie obojętnie obok okrucieństwa, które Rosjanie zgotowali Ukraińcom. To właśnie tam, w Ukrainie, dzisiaj bije serce Europy. Bądźmy razem w tych trudnych chwilach. Nieśmy iskrę nadziei dla narodu ukraińskiego. Pomagajmy! Wspólnie apelujmy o pokój, który położy kres wojennej zawierusze. Jeszcze nie jest za późno. Jeszcze da się to zatrzymać. Wspólnie pokażmy dziś, że racja jest po naszej stronie. Bądźmy dzisiaj razem. Razem dla pokoju. Razem dla wolnej Ukrainy. Razem dla wolnej Europy. Ми – громадяни Польщі, громадяни України. Ми – молодь, народжена у вільному світі. Ми – молодь, вихована в братерстві та повазі до кожної людини. Ми прийшли сьогодні сюди, щоб сказати в один голос. Ми хочемо мати майбутнє. Ми хочемо справедливого миру. Ми хочемо жити. 24 лютого 2022 року наш світ зупинився. Військова агресія Російської Федерації зруйнувала його. Війна триває. Час поділився на до і після повномасштабного російського вторгнення. Хто з нас міг знати, що значить війна і що вона буде така жорстока? Братські могили, зґвалтування, зруйновані школи та університети, розбомблені багатоповерхівки, ракети та бомби на вулицях. Ми не уявляли таких картин. Ми не знали, як це, коли твій будинок опиняється під артобстрілом. Як це місяцями ховатися в бомбосховищі? Як втратити рідних та близьких, щоб більше не мати куди повертатися? Як це втікати, залишаючи все? Дім, роботу, школу, щоб тільки врятувати життя? Що таке страх, який невпинно триває вже рік, та невідомі, що прийде завтрашній день? Ми не знали такого світу. Ми не думали, що людина може нищитися від іншої людини в такий жорстокий спосіб. Ім'я імперіалістичних ідеалів, зневажаючи інших, сусідній народ, зневажаючи його суверенність і незалежність від ненависті. Такий світ для нас є і був чужим та незрозумілим. Ми не хочемо такого світу сповненого темряви. Такий світ – це абсолютне зло. Ми, молодь України та Польщі, хочемо світла. Ми хочемо миру. Хочемо, щоб Україна була вільною та незалежною в своїх суверенних кордонах. Хочемо, щоб наші батьки, діти і сестри могли повернутися гордо з передової до мирного життя. Хочемо мати право на освіту. Хочемо мати право на дозвілля. Це наша спільна мрія. Невже це так багато? Нічого вже не буде, як раніше. Але кожної хвилини цей кошмар може закінчитися. Закликаємо Росію припинити військову агресію проти України. Закликаємо до справедливого миру і покарання воєнних злочинців. Закликаємо цивілізований світ підтримати Україну. Україна сьогодні захищає не тільки свою незалежність, але й боронить мир в Польщі та всій Європі. Тільки спільними зусиллями можемо допомогти тим, хто зараз так потребує цієї допомоги. Закликаємо до єднання та допомоги народу України. Не будьте байдужими до звір, які росіяни вчиняють з українцями. Саме в Україні сьогодні б'ється серце Європи. Єднаємося в ці важкі часи. Подаруємо вогник надії народу України. Допомагаймо. Разом закликаємо до миру на кожному клаптику української території, який покладе край жахіттям війни. Покажемо сьогодні, що правда на нашому боці. Станемо пліч-опліч сьогодні. Разом заради справедливого миру.
разом заради вільної України, разом заради вільної Європи. Слава Україні! Szanowni Państwo, dziękujemy za przybycie. Teraz zachęcamy Państwa do maszerowania z Koalicją Otwarty Kraków. Marsz Razem dla Pokoju przejdzie z Rynku Głównego na skwer Wolnej Ukrainy i wróci na główną płytę. Dziękuję bardzo. Za chwilę zaczynamy manifestację i przemarsz, ale z tego miejsca, bo zanim wymaszerujemy, odśpiewamy jeszcze hymn. Wysłuchamy świadectwa walczących i uchodzących. Katolicki. Просимо послухати гімн України, який для нас заспіває католицький гурт. Разом з вами в цей трагічний, але такий важливий день для нашої держави. Для мене то зашит дійсно учасничить разом з панством в тим видаженню, в цей трагічний, але так важний для України день. День повноскалової військової інвазії Росії причівко України. День повномасштабного військового вторгнення Росії проти України. Це той день, який продовжив варварську війну, яка триває останні 9 років. То, власне, другий відслонінче тієї війни, яка триває так направда вже 9 лет. Сьогодні президент України Володимир Зеленський сказав, що це був рік болю, жалю, віри і єднання. Ворог
чекав, що Україна підніме білий прапор, але Україна захищає свій блакитно-жовтий стяг, і Україна є непереможною. Дійсно президент Зеленський повідомив, і що був страшний рок булю, жалю, віри і з'єдночення, вже в рук очікував, вже Україна подніші бялом флагі, леч Україна броні свій блакитно-жовтий флаг. Шановна громада, дорогі приятелі, єстечми дійсно разом, так як і через цей останній страшний рік і останніх 9 років, допоки триває та війна. І дякую кожному з панства, наших дорогих польських сестер і братів, дорогих наших міжнародних партнерів за обіцянку, вспарчі. Рамі в рамі йдемо до звичайства. Дорогі наші польські брати і сестри, дорога українська громада, разом з нашими міжнародними партнерами, польськими братами і сестрами, ми йдемо разом до перемоги. Дійсно, цей день почав ще від того, що до консулату України генерального в Кракові прийшла дуже потужна делегація. Делегація воєводи, маршалка, президента Кракова, приводнічого ради Królewskiego miasta, ale także całego korpusu dyplomatycznego na czele z dziekanem korpusu konsularnego Krakowa, aby wyrazić swoją solidarność i wsparcie dla naszego narodu. Сьогодні цей день, страшний день, розпочався з того, що до Генерального консульства України в Кракові прийшла дуже потужна делегація, до якої війшли воєвода, маршалок, президент Кракова, голова Краківської ради королівського міста, а також весь дипломатичний корпус на чолі з деканом. Це, власне, той жест міжнародної підтримки, солідарності з нашою державою в цей день. Цей день також продовжився дуже важливими подіями. Відбулось богослужіння в святому для Польщі місці в храмі на Вавелі, а також відбувся концерт академічного молодіжного оркестру з міста-героя Харкова, який, власне, своєю творчістю доказав, що Україна в Європі є рівна серед рівних, Україна – європейська країна. В той день відбилося теж ще дуже важне видаження, відбилося мша, туром провадив арцибіскуп митрополіта Краковський Марик Індрашевський в інтенції покою в Україні. Теж відбилася концерта симфонічної оркестри з Харкова, Бохатерського міста. І дійсно я дуже дякую всім панству, які зібралися так лічні, для того, щоб спірати нашу вальчонцю ойчизни. Дякую дуже. Слава Україні! Хвала Жечпосполитій Польській! Слава! Як повідав пан консул, Україна є в Європі! Україна є в Європі! Дівчинку, прощай, блинка, в чорному гривень.
Хай наказ за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. А рідні Буда ми вже порвали і зруйнували царський трон. А рідні Буда ми вже порвали і зруйнували царський трон. Спів я рем і стюрем, де бубні, ми йдем на вільний світ за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Україно, о рідна ненька, тобі гарненько присягнем. Україно, о рідна ненька, тобі гарненько присягнем. Серця кров і любов, все тобі віддати ворові за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Вперед же, браття, наш прапор має, і сонце сяє нам в очах. Вперед же, браття, наш прапор має, і сонце сяє нам в очах. Дружній тиск, зброї близь, серці гнів, і з ним свобідний спів за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. І майже кожному ми стараємось чимось допомогти. Я пишаюсь тими українцями, хто знайшов тут роботу. Ми шаленіємо іноді, читаючи ті внески, які сплачують у вигляді податків України і створюють робочі місця. Але ми безмежно вдячні Польщі за ту допомогу, яку отримують ті, хто не може самотужки інтегруватися до суспільства. І тому сьогодні я хочу подякувати всім державним, недержавним організаціям, громадянам, які допомагали і з'явилася віра, що ми не вже, що ми переможемо. Особливо подякую, я хочу від нас Thank you.
Słychać gitarę. Panie i panowie, przyjaciele Ukrainy, przedstawiciele bohaterskiego narodu, wynagrodzeni wierzę każdym drgnieniem swojego serca, że Ukraina zwycięży. I stąd ta właśnie piosenka, która nosi tytuł Jeszcze zatańczysz. Nie płacz, aniele, bo zbudzisz dziecko, powiedział żołnierz, historyk sztuki. Wrócę na pewno, wrócę na pewno, skoro mam ciebie i dobre buty. Ona szepnęła, pocałuj mocno, nie zgub żalika i strzelaj celnie. Będę przy tobie, moją miłością. Śmierć kuzicielka cię nie obejmie. Wcześniej nie pali, bo to niezdrowe, ale się bardzo szybko nauczył. Pierwszy papieros zakręcił w głowie, gdy jego oddział dotarł do puszy. To co zobaczył, zmroziło serce. Nagle zrozumiał, że mógłby zabić bestie w targlewie. Żarłoczne bestie, Bóg nam wypaczy gniew i nienawiść. Napisał do niej, to był odłamek, lecz tylko drasnął. Nie martw się, skarbie, całuję oczy twoje kochane, a najeźdźcami po prostu gardzę. Gdy ściana dymu w powietrzu stoi, gdy wróg straszliwe bramy otwiera, wracają wtedy demony goi, gaśnie subtelne światło Vermeera. Walcz, Ukraino, o świętą wolność, o swoje miejsce na własnej ziemi, bo jeśli zginiesz, kochana siostro, inni też zginą i my zginiemy. Walcz, Ukraino, uwierz najpiękniej, że jeszcze będę tańczyć i śpiewać, jeszcze zakwitnę kwiaty i wiersze, pod owocami ugną się drzewa. Jeszcze zatańcz, zaśpiewaj. Proszę, to jest ta flaga duża. Aha, to my musimy się odsunąć, tak? Albo trzymać flagę można. Ukraina! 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 To jest ta flaga olbrzymich rozmiarów. Ну, вони знайдуть прапори, де ми там стояли прапори.
bardzo. Następnie pochód skierował się przed konsulat Federacji Rosyjskiej, który znajduje się na ulicy Biskupiej. Natomiast skwer przed konsulatem nazwano Skwer Wolnej Ukrainy. I już okrzyki były
bardziej emocjonalne, no i nie wszystkie były cenzuralne. Tutaj większość była w języku ukraińskim. No nie będę tego tłumaczyć, ale kto zrozumie, ten zrozumie. Natomiast zrozumieć można emocje. No niestety tak to jest. Jest wojna. Dobrze, czy trzeba?